Звідки? Звідки? Сьогодні це не рано поселок, я сам не знаю. Доніс і Макієв, так. Тільки вас там багато є? Умнічка. Тільки техніка. Допитай там місце, допитай там місце. Ви в наступлення пішли? Все, взяли. Вик, у них є телефони, можна? Ти звідки? Звідки? Сьогодні це не рано поселок, я сам не знаю. Доніс і Макієв, так. Тільки вас там багато є? Умнічка. Тільки техніка. Сейчас, допитай там месте, допитай там месте. Вы в наступление пошли? Все, взял. Вы, у них есть телефоны?